Сьогодні в Житомирі проходить чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» серед дітей. Дітей двох категорій. Категорія 13-14 і 15-18. Але в нас тут є і менші дітки, які допущені за допуском лікаря. Скільки міст? Приблизно 9-10. Волинь, Луцька область. Вінницька область, Київська область, місто Київ, Рівне. Заявлено 300 дітей. Спочатку було там більше 400, але деякі команди не приїхали, не доїхали. Дистанції для меншої категорії 200 і кілометр, для старшої категорії 200 і 2 кілометри. Завтрашній день залишаються найсильніші діти. Вони залишаються, і ми з них формуємо тут основні команди різних категорій, дітей, які поїдуть на чемпіонат Європи в Чехію в липні, початку липня місяця. Представляємо місто Хмельницький. Було тяжко, але мені здається, що ми доволі добре справилися. Представляємо Білу церкву, Київську область. Звичайно, перше місце, як завжди. Ми повинні прям бути самі-самі. Тренуємося близько 4 місяців десь, а це на драконах перший раз вийшли на змагання з командою.